І ми могли б всі зараз стати на пару секунд. Я хочу просто наче проводити з молитви. І перше, вибачайте за мою українську мову, я виїхав від України, коли мені було 2 роки. І тоді моя українська мова дуже зломата і змішана трошки з русською. Тоді вибачте. Я помолюсь по-англійськи, але буду проповідь по-українськи. Father, we just come before you, and Lord, we just ask you, Lord, for your presence to be here. Father, we pray for Ukraine. Father, we pray for your presence to be over Ukraine. Lord, we pray for your protection. Lord, we pray for all the soldiers. Lord, we pray for you to be with them. Lord, we pray, Lord, for you to be with us. Father, we ask you for us to have eyes to see and ears to hear what the Spirit is doing. Father, I pray for every heart to be open. In Jesus' name, Father, let the fruit of this message, short message, Lord, be about intimacy and, Lord, in deeper relationship with you. In Jesus' name, Father, we just ask for your presence to be here, Jesus. Holy Spirit, we ask you to be here. In Jesus' name, exalt Jesus. Holy Spirit, exalt Jesus. In Jesus' name, Father, we ask you for you to be here. Open up our eyes and ears. Амінь. Амінь. Я перше скажу, як Міша начав, я це не планував сказати цю історію, але як Міша це начав, я закінчу. І це, да, мене звати Ярослав Руденко, я приїхав в Америку, мені 2 роки. Історія це я. Перед цим війни я мав 6 снів, що мені треба їхати в Україну. Один цікавий сон я навіть мав, що це перед цим війни я поїхав в Київ, Україну на місію. І я у це сні случилося, може, 4 місяці до 6 місяців перед цим війни. Я сказав цей сон моїй мамі, моїй жінці. І цей сон був, я був в Києві, і русські почали нападати через Білорусію, і вони почали стріляти людей. І вони хотіли мене вбити, і я втікав у сні. І коли я проснувся, мій батько від Сибір, і я маю родственників, які там до сих пор живуть. Я ці сон навіть подумав, що це навіть не від Бога. Я подумав, це в житті так не случиться. І я навіть, що за странний сон? Я навіть нормально не чувствував. І по лісі я мав ще 5-6 снів різних перед цим війни. І перша книга після книги Іоанна, як це буде по-українськи? Після Іоанна. Не перше, друге, третє Іоанна, а Matthew, Mark, Luke, John. Acts. Діяння, я думаю. Там написано, в останнє время Бог дає нам багато пророчкі слова і сни. І тоді я позвонив, і моя жінка до мене говорить, коли війна почалася, на другий день, Ярослав, ти будеш їхати в Україну? Я навіть це не подумав. І я їй відповів, я не знаю, два я зроблю один день пост. Я взяв пост, і я почувствував мир, що мені треба їхати. Тоді я все під моє ім'я, я відписався все до жінки, що друг я назад не приїду. Моя місія, організація заставила, що це все зробив, і всі мої права, я должен відписатися, що я більше не маю прав. Я ще до сих пор цей документ не стер. Тоді, поки я не маю, я маю 0 прав зараз. Жінка все має. Тоді треба це швидко поміняти. Ну, вона дуже добра, тоді все нормально. Я не спішу. Да, ну, да. А тоді я мав 6 снів, і я позвонив до Міші, я говорю, Міша, якщо я приїду, ти можеш мене забрати? І він зразу говорить, Ярослав, будь ласка, не їдь. А я говорю, а я чувствую, що мені треба їхати, і він говорить, не їдь. Я говорю, ну я мав 6 снів. А він сказав, все одно не їдь, тільки якщо ти отримаєш 7-й сон. І я так, Міша, може тебе треба 7? А 6 разів я вже Бога почувствую, а я вже треба знати їхати. І той ночі я пішов спати. Я до сих пор планував їхати 2-6 снів. Ну, я той ночі ляг спати і проснувся без сна. А ти не можеш мати сон, коли ти проснувся, коли ляг назад спати. І коли я ляг назад спати, я мав 7-й сон. І цей 7-й сон був, я держав карту на всі міри. Ця карта була як на новості на всі мір. І Бог говорить, Ярослав, закрий глаза і двигай пальці. Ці новості, кожна сторона мала новості. І Бог сказав, Ярослав, встанови палець. І де я укриваю палець, там всі новості на всі мір. Де я укриваю палець, там написано, війна Україна від Росії, Україна воює Росію.
І я окрив, і я проснувся і сказав цей сон до Міші, і Міша потім благословив мене. Дуже дякую, Міша, за твоє благословення. Приймаю завжди. Ми виїхали 26 років назад, штат Вашингтон. Я вирос в віруючій сім'ї і маю п'ять старших сестри. Мама завжди говорила, що Ярослав, коли ти поженишся, дуже тобі легко буде жити з жінкою, що ти вирос п'ять старших сестер. І це дуже правда. Полосос завжди забивався, я вже привикав його чистити. І ми ходили в церкву, може, п'ять разів на неділю. Даже коли я болів, мама заставляла, що я йшов в церкву. Вона говорить: Ярослав, ти больний? Бо може там церкві зціліться, ти 100% будеш зараз йти. Тогда я, коли я болів, навіть не говорив мамі, що я знаю до сих пор температуру, без температури мені треба йти. І деколи Бог зціляв, деколи ні. Коли мені було 9 років, один проповідник пішов до моєї церкви, і від цієї проповіді, від 9 років, від 10 знаменитих, не знаменитих, а, вибачай, всі слова не знаю, 10 самих великих речей, що случилось в моїй житті, це було один із їх. Це не то, що той проповідник розмовляв, було дуже таке сильне, може було, але Бог мені дуже молотком серце дарив, коли це почувствував, що я по-лісі не мог жити нормально. Мені було 9 років, я був дуже круті, коли було 9 теж. Я пам'ятаю, той просвітер, він був українець, але він їхав в різні країни на місії. Я вирос в церкві, я не розумів, що я кожен день був в церкві, я не знав, хто такі невіруючі. І той проповідник сказав, він їде раз на стан, провіде Івангелія, той людей, хто не знає про Івангелія. Мені було 9 років, я навіть з машинками ігрався. І я зразу глянув до мами і сказав, це правда, що деякі люди не знають про Ісуса? Я це не один раз ще не чув. І мама сказала, да. І коли я це почув, моє серце поламалось. І я той ночі пішов спати, я кожну ніч старався, не знаю чого, я завжди, коли був малий, ніхто не заставляв, я багато Біблію читав, і той ночі я прочитав Біблію, і я дав Богу обіцяння. Вір Боже, коли я вирощу, я завжди буду на місії. Я говорю, Бог, я тобі це обіцяю. І я всі говорив, Бог, не забудь про це. Що я знаю, я малий, я потім забуду. Я говорю, що я знаю, я забуду, Бог, це не забудь. І потім, після багато років пройшли, і я почав йти в університет, і коли я почав йти туди, я отримав, школа мені була безплатна, я дагідна магістра. І я вивчав все бізнес. Я думав, в Україні трудно стати багатим, а в Америці трошки легкіше. Я так подумав, я хочу бути багатим людина. І я учився на це. І один раз, я пам'ятаю, я їхав на машині до церкви. Я почув голос Бога, як я зараз до вас говорю. Це Бог всіх 99%, або може ще снах пару процентів, 98% зі мною розумляє через Біблію. А один раз, може, через 5 років, 10, що скаже. І я пам'ятаю, я їхав до церкви, і я почув голос Бога. І Бог мені сказав, Ярослав, ілі ти хочеш бути бізнесменом? Не думай тільки про чужі, а думай теж за будуще. Що ми на цій мірі будемо дуже коротке время. Представ, яка нерозумна людина, якщо буде тільки, буде думати, як бути багатим на 60 років. Або 80 років. А всю вічність ми будемо на небо. Тут має дуже круту машину, а на небо там дуже маленька хата. І це розумно, на одну секунду всю вічність ми будемо на небі. Одну секунду дуже багатство, а більшинство бідне буде. І я не вру, це не може бути, не треба бути багатим. Це де твоє серце? Є дуже багатих людей у Біблії, які дуже віруючі. Давид був, Соломон. І вони строїли дом Бога. Є дуже багато людей. Наш Бог на небі такі багаті, що навіть золото його небагато. Це дороги зроблені. Але це наше серце. Ми теж повинні знати, ми на цій мірі дуже коротке час. Ми не знаємо, якщо ми будемо живі завтра. І це, коли я це говорю в Америці, вони, ну да, а в Україні ви це чувствуєте. Завтра це не Бог. Ми не знаємо, ми не будемо живі завтра. Ми повинні кожен день жити, і це останнє.
І я після це покінчив школу, вивчати бізнес і почав вивчати бізнес нашого отця. Я учився в біблійській школі, і я переїхав у город Канзас-Сіті. Ну, якщо це карта Америки, ну, це, типу, похоже, теж нам похоже трошки на Україну. А Канзас-Сіті, Київ буде тут, і Канзас-Сіті буде тут. Якраз посередині Америки, Київ, так посередині України, чуть би. І я там жив. І що я вибрав цю біблійську школу? Що я до того времени, до 18, може, прочитав Біблію 6-7 разів, але я багато його що не понімав. І я хотів ще більше понімати, що я хотів бути на місіонерство йти, але я дуже мало знав Біблію. І що я вибрав цю біблійську школу? Що вони там всім заставляють студентам бути молитвенним комітетом 2 години кожен день. А я таке то время молився, може, 5 хвилин. Знаєш, за їжею це займається 3 рази за день, може, це минутка. Минутка, коли просипаюся, минутка, коли я лягаю спати. Ну, 5 хвилин, ну, дуже мало. А на пріоритет дуже маленький був для мене. І це не добре, я це знав. Я говорю, Боже, якщо хтось мене не буде заставляти так, мені треба тренер. Знаєш, ти йдеш в спортзал, ти багато щось не знаєш, тобі треба тренер. Я говорю, Боже, мені треба хтось мені помог, що мою духовність поміняло. Я вибрав те місце. Що я буду сьогодні проповідувати, це за молитву. І за молитву це оце опрос ученики задали. Ісус, научися нас, як молитися. Я теж прошу Ісус, научи мене, як молитися. Я теж дуже мало знаю. А що я дуже мало знаю, я вам скажу. Що я теж думаю, це молитва, це як ми, як це людина, хто біжить на Олімпіади. Це такі, молитва – це такий початок, а конець молитви немає. Ми повинні завжди рости і молитися більше. І теж, де моя місія, організація, звісно, дуже жалко, вона буде кончатися через пару неділь. Але місія, організація, де я був, уже цей рік, уже 24 часа прославління без остановки. Кожні 2 години група по 10 міняється. Кожні 2 години. І так уже там було 500 людей, які це займалися, це повністю їхня робота. 500 людей. Там робили 24 прославлення. Як було на небі, так було у Америці, де в моєму місті, де я був. Що я буду начувати, це історії 24 прославлення. Що цікаво, що ми знаємо, у Біблії написано про диявола, дуже багато написано про бісів, а про диявола дуже мало що написано. Але один вещей, що ми можемо знати від Біблії про диявола, це він був на небі головний на прославлення. І він це робив. І що цікаво, це на землі ЗРО різні релігії теж мають 24 часа прославлення. Це диявол не нове. Я був може, 8 років назад я був в Таїланді, я там був в горах, і там були дуже багато буддістів. Я там проповідав Євангелію. Крім одна людина, з ким я розмовляв, не одна людина, не один раз не чула про Євангеліє. Вони всі йдуть в ад. І представ, ми дуже благословені, що ми знаємо про Ісуса. Представ, ви підете на небо, і ви будете знати, мільйони людей не один раз не чули про Ісуса. Навіть книги, які поступав і написав, да, римлянам, да, по-польськи, другі ці книги, Колосінці, Тесалоніки, вони не мали всю Біблію, як ми маємо. Ми дуже благословені. Я думаю, ці навіть люди будуть, може, навіть нас судити. Вони говорять, ну ви мали 66 книг, ми таки маємо 1 або 2, адже вони дуже благословені. Ми маємо 3, а ми маємо 66 книг. Представ, як Бог буде кожної різної люди, Бог буде по-другому судити. Представ, як Бог піднімить нашу суть, що ми дуже знаємо дуже багато книг. Ми повинні дуже бути скромні перед Богом. Бог, облічай наше серце. Що якщо я раніше жив той час, де апостол Павло писав книгу, Боже, я маю 3 книги. І ми почуємо, ми через пару років получимо 4-ту книгу. Ми будемо всі чекати, коли ця 4-та книга прийде, ми всі будемо читати 100 раз. А ми маємо 66, ми маємо, і ми не маємо жажду за це, що ми вже привикли, що ми це все маємо. І коли я був в Таїланді, там, як це сказати по-українськи?
Тоже буде Тайланд? Ну, Тайланд. Перевод не було. Просто ставили так. Тайланд. І я там був дуже north. North, на північ. Я там був. І там всі були буддісти. І я ж, де моє село було, ми були на низу, а там округ нас є гори. І на кожній ці гори, там дуже теж жара, як ад. Я не знаю, чи люди там живуть. Там як гори, гори і круг. І ми в наші глаза бачимо три великі храми, дуже великі. І ми узнали, що кожен один із цих трьох храмів має там тисячі буддістів, на кожен один із цих храм, і вони прославляють Будда 24 часа. І ми навіть один раз наші місії, вони сказали, давай ми пійдемо на ці один із їх, просто побачимо. Ми пішли, вони дуже радикально живуть в житті. І мені навіть по совісті мене судило. Ці люди вірять неправильну віру, вони вірять в біси, вони поклоняються бісам, а я поклоняюсь живому Богу і не так радикально живу, як вони. Я говорю, Боже, окрім моїх глаза. І це такі буддісти. Це вони мають, одної городи, де я був, там були три. Там більше на світі, ніж три буддістські прославлення, які 24 часа. Друге, у Індії є більше, ніж 10. Моя жінка і я, після ми будемо в Україні, через два тижні будемо їхати цілий місяць на Індію. На Індії більше, ніж 10, 24 часа прославлення до хінду, до їхніх 100 мільйон різних богів. Вони завжди прославляють. Диявол був головним на прославлення. Тоже третя релігія, мусульмани, у Saudi Arabia, город Мека, там 24 часа прославлення. Кожна саме велика релігія на світі, кожен один із їх має 24 часа прославлення. Це духовно міряться війна на прославлення. Як ми читаємо Откровення, я мені ці всі тут написав на по-англійськи, я завжди переводжу. Тоді, будь ласка, простите. Откровення, 4 глава, 8 стих. Я прочитаю це по-англійськи. The four living creatures, each having six wings, full of eyes all around and within. They do not rest day or night, saying, Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. Ми читаємо, Богу криві, я не глаза, і він побачив, що ж случається на небі. Забудь цей мір. Ну, якщо ми такі, що є на Біблії написано про небо, і що на Біблії написано на небо? Саме центр города, це все, що саме лучше случається. Саме центр на небі, це всі поклоняються Ісусу Христу 24 часа. А коли це перший раз случився на цій мір? Що це на небесах дуже далеко відсюди. А коли це перший раз случилося на цій мір? І ми узнали про Давіда. Коли Давід хотів построїти Богу храм, Бог після цього сказав, він на його наслідство буде цар царей. Бог дуже це понравилося, що Давід не тільки думав про себе, Давід тільки не думав про Ізраїль, а Давід думав про його найкращого друга, його отця. І ми читаємо, що Давід хотів построїти Богу храм, і Бог сказав, ти не можеш, ну, твій син построїть. Тоді, а що після цього Давід зробив? По-англійськи це називається Tabernacle of David. Давід наняв 4 тисячі людей, які вони прославляли Бога 24 часа сутки, день і ніч. Вони це прославляли. Вони, там написано було 24 групи. Вон, а вода є, а, я навіть не бачу. Така чиста, що... Все. І коли Соломон построїв храм, це 24 часа прославлення пішло до храму. І храм там вони не тільки вбивали animals, животні, але вони прославляли Бога 24 часа сутки. Ну, цей храм розрушив. Коли Ірод построїв храм номер 2, він не додавив 24 часа прославлення, як було в першому храмі. І теж, ці книги, що ми маємо, псалом, заради, що було 24 часа прославлення, вони
забрали всі псаломи і зробили цю книгу, що вони співали у той храмі. Є історичні книги, на це написано. Вони співали там Біблію. І багато псаломів, які ми зараз маємо, це від 24-го прославлення, яке було у храмі. Коли Ісус прийшов, Він пішов в храм. Те місце, яке вони займалися бізнес нечистий, вони неправильно робили бізнес. Там, то місце, якраз було 24 часа прославлення. І що Ісус сказав? Моя хата, мій дім, називається дом молитви. Зачем Бог назвав храм дом молитви? Що храм був дом молитви, там було 24 часа прославлення, а вони це не зробили і зробили бізнес, який було навіть нечистий бізнес. Воно навіть трошки більше води. Дуже вкусне. Або смачно. І потім ми читаємо у Ісаї 62 глава, 6 стих. Я вам це по-низьки прочитаю, потім це буду про це розмовляти. Ісаї 62 глава, 6 стих. I have set watchmen on the walls, O Jerusalem, they will not keep silent day or night, until you make mention of the Lord, do not keep silent. Ісая, що згорда забилося. Ісая, коли це він сказав, що це стих написано, Ісая сказав, Бог через Ісаю говорив, я положу людей, які будуть мене молитися день і ніч, поки я зроблю Ізраїль прославлення на землі. Коли Ісая це сказав це слово, то в Римі навіть не було 24 часа прославління. Навіть Ісусне время, коли Ісус був на землі, не було. Ісаїя це пророчське слово давав на будущі. Що він говорив, що буде время, коли люди будуть молитися день і ніч за Ізраїль. І коли зараз є 24 часа прославління. Коли це було останній раз, це було більше, ніж 2200 років назад, коли навіть було останній раз, дуже давно назад. Зараз, що дуже, дуже класне. Є зараз у Америці три молитвні кімнати, які всі 24 часа прославління. У зараз в стороні Китай, зараз має мій друг поїхати до цих всіх. Зараз у Китаї є 13 до молитв, які всі 24 часа прославління. Зараз у Африці є один, який 24 часа прославляють Богу, як на небі, хай буде на землі. І я думаю, хай буде навіть ще в Україні, що хай українська мова прославляє Бога, як на небі, хай буде на землі. Це буде наша будуща робота на небі, яку будемо прославляти. Я говорю, Боже, цю будущу роботу, яку ми будемо всі мати, дай нам зараз цю будущу роботу. Зараз хочу попросити вам вопрос. Що не попросити вам вопрос, а який вопрос ученики задали Ісусу Христу? Представте, якщо Ісус був ваш учитель, або Ісус був ваш пастор. Я був задавав йому мільйон вопросів. Кожного він від мене тих момент не було. І що ученики задали Ісусу вопрос? Це від Луки 11 глава, 1 стих. Я це прочитаю по-англійськи. Now it came to pass as he was praying in a certain place, when he ceased, that one of his disciples said to him, Lord Jesus, teach us how to pray. І ученики попросили Ісус, научи нас, як молитися. Вони не просили Ісусу, Ісус, научи нас, як істиляти людей. Вони знали, що все це йде через молитву. Молитва – це дружба з Богом. Наприклад, якщо я щось дяді Юри попрошу, чого він мені, він може, я думаю, він постарається щось для мене зробити. А чого це? Що ми маємо дружбу. Він мене знає, він моє серце знає, я його знаю. Чого Ісус буде відповідати ваші молитви? Він ваш голос знає, ви його синів'я і дочеря. Він знає кожен один із ваших голосів. Ваші молитви міняють його серце. Молитви міняють небо, молитви міняють навіть цю землю.
Що друге я хотів сказати, це, якщо ти щось купляєш у магазині, ти хочеш знати, які це бенефіти. Це бенефіт, це українське слово, да? Це англійське. Було перевод. А, як це сказати? Бенефіт, це чуть, яка ця машина лучше, чим це, що ця машина має три речі, які лучше за це. Польза. А, польза моно, да. Якщо ти щось купляєш, ти хочеш знати пользу, що все стоїть на цій землі гроші. Що польза? Що це хочу вам сказати? Я хочу вам сказати, шість пользи за молитву. Звісно, є більше, ніж шість. Але я, які хочу вам сказати, це шість для вас. Є більше. Перша польза в молитві, це коли ви молитесь, це перша дуже логічна. Що молиться? Що Бог буде ваші молитви відвечати. Як написано в одній книгі, ти не маєш, ти не питаєш. Бог не буде вашу здавати, якщо ви не будете питати. Ви його синів'я, він вас так любить, що він не буде вашу здавати, якщо будете його питати. Я так деколи говорю, Боже, я навіть не знаю, що деколи, що мені треба. Дай мені сни, укривай мій мозг, що я молився, що вище, що мені, що я знаю, що я не знаю, що мені треба, але мені треба. Я хотів сказати один раз, коли я молився, і Бог відповів мою нужду. Я молився з одного людини, я знаю. І я так багато за його молився, що я перестав за його молитися пару років. Але я за його молився 10 років. Я молився, щоб Бог його покаяв. І я навіть думав, що ця людина таке тверде серце, що я навіть до його був злий. Ну, 10 років я його молився, я навіть декілька разів брав за його пост. І я старався, може, кожен Tuesday, полнодіяльно вівторок, вівторок, кожен вівторок замолитися, може, 5-10 минут. Так 10 років так робив. І після 10 років він почав любити його менше, і був дуже на нього сердити, що він не міняється. Я говорю, ну, Бог, він як камінь. Після 10 років, ну, 10, не точно 10, ну, 10 років, пару місяців, він віддав свою життя. І він покаявся. І я так подумав, Боже, я чуть би не... навіть время було, коли я перестав з його молитися, і я говорю, Бог, якщо я навіть знав наперед, що мені треба 10 років його молитися, щоб він покаявся, Бог укрив його глаза, я би це зробив би. І це мені дуже... мені віра укріпилася молитися за людей. І деяких людей, я навіть молюся більше, ніж 10 років. Що знаю, Бог дає, як ви не хочете, щоб Бог вас заставляв за його йти, Бог дає теж другим вибор за його йти, що він є любов. Він не робот. Ми не як дрони, літають, де людина скаже. Ми маємо вибор, куди ми маємо йти. І я хочу навіть вам сказати, якщо ви навіть молитесь за людей, і це навіть може бути два рази більше, 20 років, до сих пор молитесь за людей, якщо ви тільки побачили, що таке ад, якщо ви побачили, що таке небо, ви навіть ще більше почали молитися за цих людей. Або деякі вас, може, ви навіть не молитесь за ваших родичів, або навіть сусідів. Я вам прошу, будь ласка, молитесь за їх. Щоб Бог укрив їхнє серце. Це ваші слова не так багато що зроблять. Якщо сам Ісус був на землі, і він проповідував, фарисеї глаза і очі були закриті. А це тільки молитва, що укриває людей. Друга причина, що... як це сказав ти, Міша? Польза, що молиться... польза, це ви міняєтесь. Це дуже класна польза, що ви міняєтесь. Я не хочу бути однаковою людиною, яка я був прошлий рік. Зачем мені це? Якщо камінь ти кидаєш у річки, не річка, а що так тече? Це не річка. А річка. А що стоїть? А, річка. Треба бути річка, не озеро. Подивиш кожне ваше серце. Ваше серце річка або озеро. Якщо ти кидаєш камінь у річки, воно буде однаково через 100 років? Ні. І кожен рік ви не можете бути однаковим. Якщо ви однакові кожен рік, кожні десятки років,
Наше серце стає холодним, наша вода у серці стається холодним. Наше серце треба бути дуже гаряча вода. Що пристав, у гарячій води щось міняється. Ти можеш чай попити, ти можеш кофе попити. А як, зачем пити чай і кофе холодним? Ну, я знаю, зараз трошки модно, але гріхи зараз теж модні. Але я не в рук чай пити холодним – це гріх. У теплої води щось міняється. Ми тоже, наше серце повинно бути мінятися. Один, що я бачу, це я міняюся. І навіть, що цікаво, теж раз, коли ти молишся, Бог теж деколи говорить, розмовляє. І один раз я пам'ятаю, я молився, і Бог мені облегшив мене, моє серце. Я кафе взяв, я проснувся, читав Біблію, і Бог один раз мені поговорив, Ярослав, він сказав, я маю злость. Він просто так говорив. І я навіть це не думав, що навіть мав це. І я покаявся, і я молився дуже це, що якщо Бог мені це не укрив, я це навіть це не побачив. Я дуже вам прошу, будь ласка, молитись, що це дуже є позитивні речі, що случаються в вашій житті. Третє – польза. Або забувай. Польза, да. Позитивно, що польза – це місіонери. Можна навіть так сказати – є на світі коло 3 мільярди людей, які не один раз не чули про Євангелія. Не один раз. України, я думаю, всі чули тисячі раз. А деякі ні. Я все не знаю. Ну, Матвія, 9 глава, 37-38 стих, я це прочитаю по-англійськи. Матвія, 9 глава, 37-38 вірш. Then he said to his disciples, the harvest is plentiful, the laborers are few, therefore pray that the Lord of the harvest to send laborers into the harvest. Ісус, я думаю, це тільки один раз, що він сказав за тему молитися. Дядя Юрій, я не знаю, якщо більше раз на тему, але я не думаю. Він сказав один раз ученикам, щоб вони молилися. А за одну тему, Бог, може, є два. Ну, це один із буде, один-два. І ви думаєте, якщо Ісус сказав щось ученикам, молись за це. Ти думаєш, це серйозно? Якщо він тисячі речей сказав, ну, це дуже багато. Ну, якщо він два або даже один речі сказав, треба це дуже вникати. Ісус сказав за ученикам, молись, harvest – це люди дуже багато, а роботники на поле дуже мало. Молись, щоб Бог вислав роботників. Да. І це слово, коли Ісус сказав «молись», у грецькому це друге слово. Він це іспозивав це слово. Це по-гречески «екбало». Ісус таки іспозивав це слово «екбало», коли він сказав «молись за це», що Бог висилав людей. Що пристав? Люди не хочуть. Це деколи трудно покинути свої мечти. Він говорить, молись, щоб Бог висилав, більше висилав людей. І це слово молись, це однакове слово, коли Ісус молився за одержимих. Це слово екбало, це слово означає, я приказаю, що ти виходив, ти не маєш вибор. А всі другі молитви слова, коли ученики сказали, Ісус, научи нас, як молитися. І слово це молитися, це обикновенне слово молитися. А коли Ісус сказав, молись, що Бог висилав більше людей, що поле дуже велике, а роботники дуже мало. Це екбало, що люди не хочуть виходити. Це дуже в житті, що багато случиться, що люди покинули, що вони роблять, і начать повністю йти, що Бог їм сказав. І я не думаю, всі повинні йти на місії. Треба люди, що захищали нашу страну, треба люди, що були медсестри, що зуби чистились. Не треба, що 100% всі пішли на місії на різних стран. Но зараз скільки віруючих зараз на стран, це бери і плач. Зараз віруючі так мало йдуть зараз на місію, я вам скажу, це настояща цифра, я вам обіцяю, я вас не обманюваю. Від віруючих на світі, скільки зараз живуть на місії, це, якщо ви навіть згадали, люди, це настояші віруючі, люди хоча б ходять на церкву два рази на місяць, і дають десятину. Від цих консервативна цифра, скільки люди йдуть на місії, або живуть на місії, які проповідують Євангеліє, це навіть не 1%. Це 5% від одного. Тоді, ну, 1, 0, 0, 5. Це бери і плач.
І через це треба вам молитися. Тоді один позитивний віч за молитву, коли ви будете молитись, скільки люди зараз і на місії, це скільки ви хочете. Чим ви більше будете за це молитися, цим Бог буде більше висилати. Тоді подивись на вашу життя. Як ви зараз, я думаю, більшість з вас пійде на небо. Як ви дуже благословені, чуєте про Євангелія, є багато світів зараз на землі, які не один раз не чули, вони всі йдуть пекло. Якщо ви просто глянули на пекло, на 5 минут побачили, ви, багато ваші пріоритети на житті помінялись, навіть мої пріоритети помінялись, що я багато разів забуваю, я не просипаюся зразу і думаю про ад. Я зараз не просипаюся, я просипаюся, мені треба зуби почистити, кофе, тоді мій мозок, ще дай мені 30-40 минут, мій мозок вже, а болі буде більше нормальний. Четверта причина, що молиться, це Укривіння 22 глава, 17 стих, я це прочитаю по-англійськи. The Spirit and the Bride say, come, Lord Jesus. В Укривінні написано, що невеста Ісуса Христа – це ми. Ми будемо молитися і призивати Бога, що Він прийде. Ми повинні за це молитися, щоб Бог прийшов. Один із, як Бог повинен прийти, це ми, як невеста Ісуса Христа, повинні молитися, щоб Бог прийшов. П'ята причина. Це коли ви будете молитися, ви будете молитися більше, менше за вас і більше за других. Коли я почав перше молитися з дитинства, навіть до зараз, моя молитва помінялася. Чи ваші молитви деколи скучні, що ви забагато за вас молитесь? А є на світі мільярди людей, які багато йдуть пеклу. Є Ізраїль, Бог не може пройти, поки Ізраїль скаже, прийми Ісуса Христа, а ми ждемо Ізраїль. А опрос, як ви любите Ісуса? Я сам себе питаю, Ярослав, як ти любиш Ісуса, коли ти знаєш, і євреї повинні прийняти Ісуса. А Ісус не може прийти, поки євреї його не приймуть. А Ярослав, ти молишся хоча б один раз за неділю, що євреї прийняли Ісуса? Ні. Тоді, як я стараюся, 2 Петра написано, зроби все, що ти можеш, що Ісус прийшов раніше. Зроби все. Я не роблю все. Бог мені, моє серце облічає. Я теж попрошу, що ви теж помолились. Бог, облічає моє серце. Бог, як я камінь, поміняй мене. І положи моє серце, як від лейк? До річку, як це? Від озера до річки, Бог, положи мене на озеро, де там дуже швидко вода йде, що кожен день із моїх серць, які неправильно, що воно швидше мінялося. Боже, зроби моє серце дуже тепле. Деякі місцях в моє серце, де раніше був дуже жаркий, Боже, прости мене. І бачиш, що більше був світло міру. Бачиш, що я, як мір, м'ясо пропадає. Боже, дай, що я був більше соль. Що случиться з м'ясом, якщо там не буде соль? Що буде з людьми, які не почують Євангелія? Вони йдуть ад. Що случиться з м'ясом? Воно пропаде. Нам треба більше бути не як світло. Представ, Бог так сказав. Будь світло, але не будь світло, як баскет. Нема це на сенки. Баскет. А, оце. Оце корзинка. Бог говорить, не будь як світло, якщо корзинка, ти закриваєш. Ти так не робиш. Якщо світло, треба світіти. Я сам говорю, Боже, де у житті мені треба світіти до сусідів, світіти до людей, а я закриваю. Представ, який це гріх, який ми можемо бути світло, який ми повинні бути солью, мир, а ми закриваємо. Ми розрішаємо, що м'ясо треба викидати. Що воно пропадає, що ми не соль. А якщо ми не соль, що з нами случається? Ми не повинні тільки думати за других, ми повинні думати за себе. Якщо ми не будемо солю, Бог нас буде викидати. Який суд до нас буде більше, ніж до других? Що Бог сказав багато разів до своє время? Якщо ця Євангелія була до хужих людей, до Содоми, Гемори, і вони покаялись, що буде для вас? Я вас питаю, що буде для нас, якщо ми маємо 66 книг від Біблії, а большинство всі віруючі жили перші 230 років, вони таки мали по 3 книги від Біблії. Який Бог буде нас судити? Ми повинні завжди просити, Боже, ми як камінь, ми повинні більше йти річки, де вода дуже швидко йде, щоб ми мінялися.
Якщо ми не міняємося, наша вода стає більше холоднішим, і що буде, що яка вода більше холодніша? Бог не ненавидить цю воду, він буде виплювати. А його язик – це меч. Представ, як буде це больно. Представ, який Бог буде нас судити у аду. І люди будуть до нас йти, може, я не знаю, як це случиться, але аду люди прийдуть. Ярослав, я не хочу сказати, я піду ад, така історія. Люди можуть до мене подійти. Ярослав, ти чув про Євангеліє? Я не один раз не чув. Що ти мав таке тверде серце? І я не хочу бути аду, я не хочу бути в такій ситуації. І дуже, я дуже люблю за молитву, що молюсь менше за... Це п'ята причина. Я молюсь менше за себе. Зачем про мене? Я дуже так даже думаю. Якщо я молюся за других людей, Бог знає мої проблеми. Но мої проблеми зараз дуже маленькі, крім ваших проблем, я вам скажу чесно. Або навіть в других місцях у світі, які навіть є з війна. Або навіть люди, віруючі зараз на землі, десятки тисяч, які сидуть в тюрмах, забудь віруючі. Є зараз на землі десятки тисяч людей. Раз Китай є, North Korea, Iran, які сидуть. За, що вони віруючі. Я не такий красна людина. Я знаю пару нужди, які я молюся. Я до сих пор молюся для Бога, що написано, ти не маєш, щоб ти не молився. Я говорю, Боже, це 30 секунд скажу мої нужди. Ну 10 минут буду молитися за других. А це саме чудо від Бога, що я раніше подумав, коли я почав молитися, Боже, я маю дуже багато нужди, я вам все скажу, я всі мої ці нужди скажу. Я чуть би хотів навіть угоріти Бога. Боже, мої проблеми дуже-дуже великі. Будь ласка, поможи. Але я навіть не мав дружби, я тільки молився за мої нужди, і коли мої нужди закінчились, я представ, як Бог на мене дивиться. Ярослав тільки до мене молиться, коли він має проблеми. А коли немає проблем, його серце дуже охолоджається. Та може лучше бути, що положити проблему в житті, що він більше молився. І якщо ми на цій світі будемо дуже коротке время, навіть скажу так. Ви можете навіть бути на мене зли. Ви навіть можете бути більше благословені зараз, що ви зараз в такій ситуації, що ви дуже багато молитесь. А зараз багато стран зараз, там нічого не случається. І вони дуже мало молються. І вони йдуть, ми на цій світі дуже будемо коротке время. Ми будемо завжди або на небі, або на ад. Бог таку вам ситуацію положив, що він тільки може вас допомогти. Він положив ситуацію, що ви повинні приближитися. Це посередині, ви більше не можете жити. Ви або підете холодною, або ви підете теплою. Він взяв річку і всю Україну носить. Через ці річки. А багато стран, воно як озеро, вода стоїть і не двигається. Кожної негативної ситуації є благословення. І кожної негативної ситуації ви можете вирости від Бога тільки якщо від тої негативної ситуації. Як Ісус, він йшов через хрест, і через хрест було позитивність. Бог був написано, Бог по-англійськи перевод. It pleased God to bruise Jesus. Бог на небі написано, він не плакав. А він pleased, це більше по-англійськи позитивне слово. Я читаю, як Ісус умирає, я плачу. Но Ісус, Бог на небі, він не плакав, він рад. Що це означає, ви зараз йдете не пакло, ви зараз йдете на небо. Він знав, що Ісус святий. А він знає, що ми не святі. І є мільйони, мільярди людей, які дуже мало знають про Ісуса. І що я роблю в житті? Як я благодарен в житті? Що я роблю? Скільки я молю, що Бог виселяв місіонерів на світі? Що це? Бог може сказати нам, що буде на нашій generation? Що буде наше покоління? Бог скаже, Бог на кожне покоління буде судити. Бог скаже до наше покоління. Що, як, скільки ви могли молитися? Чого ви так мало молились, що Бог висилав місіонера? Ви знаєте, що ви попадете на небо? А ви знаєте, що таке ад? Скільки на стихов на Біблії написано, що таке ад? Що це причина, що молиться? Це
прочитаю від Луки, 22 глава, 31 до 32 стих. And the Lord said, Simon, Simon, indeed Satan asked for you that he may sift you as wheat, but I have prayed for you that your faith should not fail, and that you have returned to me. Strengthen your brethren. Це історія від Луки 22, 31, 32 стих. Молитва така крепка, така має власть, що сам Ісус сказав, Петро, я за тебе молився, що диявол хотів тебе уничтожити. Якщо Ісус молиться, коли він був на цій землі, скільки він віри мав, він був повністю Бог і повністю людина. Якщо Ісус молився за людей, щоб Бог їх спасав, ми теж должны. І заради Ісуса молитви апостол Петро був спас, Бог його спас життя. Коли ми молимося за охрану, це і має власть. Якщо Ісус молився за Петро охрану, ми теж должны молитися за охрану. За охрану нас, за охрану наших дітей, за нашу Україну. І я вам... Я ще два віщі скажу і скоро буду кінчати. Я вам хочу щось сказати за молитву, якій ви не получаєте відповідь. Диявол буде знати, що ви молитесь, якщо ви молитесь, що буде статися в ваше серце, якщо деякі молитви нема відповіді. Це дуже опасно. Деякий раз, коли ви дуже довго молитесь, це теж наша життя на небо, це дуже коротка путь попасти на небо. Чим вище ти йдеш на горі, тим легкіше впасти. Мій батько умер, може, 2 роки назад. Я за його молився, постився 14 років. Він оболів таку болезнь, що Паркінсон, я навіть не знаю, як це перевод не було. І він було дуже хуже, дуже плохе Паркінсонс. Його мозг, він лежав, як було тіло, а мозг там не було. Він мене забув, може через 2 роки, 3 роки він це мав. І останні 10 років він мене не знав. І я навіть один раз пам'ятаю, мені було 10 років, мені було 12, він це заболів, коли мені було, може, 12 років. Я заходжу до його кімнату, і я... Серце боліло, мені було 12, узнав, що батько боліє, дуже серйозна болість, яку не можна зцілити. І я зайшов і сказав, Боже, я не вийду з цієї кімнати, поки ти його не зцілиш. І я вийшов через цю кімнату через 40 минут. Я здався. Думав, що Бог почує мою молитву через 40 минут. І це було дуже вижитяти у Біблії, за зцілення було дуже трудно мені, що я говорю, Боже, ти других зціляєш, що ти мій батько не зцілиш. Ну, я знаю це. Бог любить мого батька більше, ніж я. Я все не знаю, я багато що я не знаю. І це дуже опасно. Думаєш, що ти маєш відповідь, якщо ти все не знаєш. Якщо ти все не знаєш, і ти хочеш робити відповіді, ти будеш в опасному місці. І я закінчу мою дорогу на це, на зцілення за мого отця. Боже, я не знаю, що ти його не зціляєш. Ну, я одне знаю. Ти за його умер, ти його більше любиш, ніж я. Я не знаю все, що означається духовно. Я не знаю його історії Бога. Ти його написав, його життя. Я все не знаю. Але ще один знає. Ти його любиш більше, ніж я. І я довіряю його твоїх руки більше, ніж я. І я те, що знаю. Ми зараз не живемо в домі. Коли ми умремо, ми йдемо додому. І мій батько просто швидше попав додому, ніж я. І ми на цьому світі дуже коротке час зараз. Я хочу вам сказати, будь ласка, деякі молитви, які в молитві дуже довго, як офенс сказати? Офенс, коли ти, значить, мислі атакують Бога, ти... це теж є. Коли людина, значить, судити Бога, що він неправедний суддя. Да. Обижається. Ну, опаш... Як ти сказав? Ні, друге слово. Обижається. Обижається для Бога.
по-англійськи це слово таке offense, це дуже таке серйозне. Ти дуже сердитий для Бога. Надо наше серце стригати, як золото. Що стріли лукаво завжди йдуть. І ми, як ми все не знаємо, це безумія, або, я не знаю, це плохе слово, це нерозумно мати рішення, що це не случилось, якщо ми все не знаємо. Ну, що ми знаємо? Це Бог любить мене, Бог любить кожен один із ваших людей більше, ніж я, більше, ніж ваші родственники. Він вас дуже любить. І ми на цей світ все не знаємо. І саме останнє, це я хотів сказати за самою більшу людину у Біблії. Я кінчаю це. Що я хочу вам сказати? Я хочу вам сказати, що ви жили життю молитви. Я думаю, зараз ви більше це розумієте, ніж я. Треба зараз дуже молитися. Є зараз такі ситуації в нашій житті, які тільки Бог може нас допомогти. Тільки Бог може нас спасти. І Бог дуже він на цю ситуацію спортсмен. Ніхто за його не лучше. Кожна ситуація, які нам дуже треба Бог, Бог завжди допомагає. Одна є людина, яка за молитвою, хочу вам сказати, я хочу, щоб ми жили життю, як ця людина. Що ця людина жила життю молитви. І якщо ви побачите, дядя Юра класний пастор, і ви думаєте, якщо я буду жити життю, як дядя Юра, я буду класне місце на небі. І ви будете класне місце на небі. А якщо ви думаєте людей у Біблії, які дуже класні, ви хочете жити, як їх. Якщо, наприклад, Моїсей, він 3-4 мільйона євреїв від пустині вів до Єрусалим. Дуже класна людина. Ви думаєте, він саме краща людина? Це не Моїсей, це не Давид, який був воював, який навіть зробив дом молитви для Бога. Саме краща людина, не вважає Ісуса у Біблії, Бог, це Ян Баптіст. І Луки, перша глава, 80 стих, я буду ці стих переводувати по-українськи. І він був молодий, він, Ян Хреститель, він був молодий, він був крепкий духом, і він жив в пустині, до коли Ісус, коли він умер. Історично ми знаємо, що він жив в пустині до 30 років. І його служення тільки було 6 місяців. І як він може бути більше, ніж Моїсей, який його служення було 40 років до Ізраїля? І Ісус все одно, скільки ти йому, якщо ти маєш робочі, на тебе роботи, тобі все одно, скільки він на тебе роботи. Да, це теж класно. Но як саме ближе людина буде до начальника, це не буде, скільки людина до тебе роботи, це буде твої друзі. Як і твій друг, це скільки я можу серце укрити і поділитися його серце до моє. Це, ти можеш узнати, як близько ти з людиною, скільки ти можеш твоє серце поділитися з ним. І Ісус сказав, саме ближа людина – це Ян Баптіст. Його служення тільки було 6 місяців. Но він, ми знаємо, що він жив в пустині 30 років. Ми знаємо, що він жив життю поста і молитву. Коли він молився на небі, Бог знав його голос. І Бог любив його голос. Він часто молився. І що навіть цікаво, Іоанн Баптист був такий скромний, коли він став, як був пророком, всі думали, а це Ісус? І це Ісус? Коли Ісус став, ніхто його не думав, всі думали, він просто пророк. Представ, як дьявол навіть мог атакати стріли. Но Іоанн Баптист, ти скажеш, що ти Ісус? Що ти Месія по-низьки? Він мог стати царем Ізраїлю. Він мав це, мав двер була, що він мог стати царем. Але він це не хотів. Що і Яна написано? Він сказав, коли ученики прийшли до його і сказали, Ісус і ученики хрещуються. Він сказав, хай він збільшується, а хай я зменшуюсь. Наша життя на землі не для нас, а для Ісуса. І хай він збільшується кожної часті наше серце. Кожної часті, де дуже тверде, де дуже гостро, де хай наше серце міняється. Я швидко не міняюсь, як камінь. І прости, Боже, що я як камінь. Але я хочу, щоб Бог давав мені такі життєві ситуації, які трудні. Щоб моє серце було менше гостре, щоб я більше терпіння, я більше любив. Тоді я хочу знову сказати, що я хочу, щоб ми були як Ян Хреститель. Як це все йде на свальбі, Ісус сказав, це все йде на свальбі. The great feast supper of the Lamb.
Ісус назвав Іоанна Хрестителя, як це по-крайні? The best man. Друг жениха. Іоанн Хреститель був друг жениха. Ісус скоро прийде. Я хочу попасти на цю свадьбу. Я не тільки хочу попасти на цю свадьбу. Я хочу навіть ще лучшу дружбу. Я хочу бути друг жениха. Я хочу сидіти на столі. Я не знаю, скільки цей стол буде дуже длинний. Я знаю, там будуть апостоли, будуть сидіти пророки. Я молюсь, Боже, хай цей стол буде дуже длинний, щоб десь на кінці десь було до мене місце. Я хочу мати дружбу з Богом. Я не тільки хочу попасти на свадьбу. Я хочу, щоб ви, коли ви молилися, що небо знало ваш голос. Щоб ви не тільки молилися, коли є такі плохи. Щоб Бог знає наше серце. І Бог навіть знає. Я навіть до сих пор поможусь, і ви тільки будете молитися, коли будете мати проблеми в вашій житті. Щоб він, ми його синов'я. Якщо син питає батька, дай мені хліб, він надасе камінь. Він навіть лучше має серце, чим отець фізичний. Якщо отець фізично не дасе ніколи камінь до сина, який він хоче хліб, як наш отець, він готов би за нас умерти, коли ми навіть його навіть не питаємо. Він дуже нас любить. А як він хоче нас знати, як ми можемо більше знати? Чи читати Біблію і молитися? Укривати наше серце, і Бог говорить, ти не маєш, що ти не питаєш. Треба питати, треба всі часто молитися. Саме краще це відмолити це, будь друг з Богом. Я буду за це кінчати, ми можемо зараз всі стати.